Вас вітає Ольга Фрейлут. І сьогодні ми будемо проводити інспекцію в церкві Святої Ольги. Давайте зайдемо всередину. Dominus Anticus. Інтер'єр закладу розкіш. Багато позолоти. Пилу ніде немає. Слухайте, а що це у вас таке? Це мощі святого, їм 2000 років. Де стікер? Чому попільничка димить? Це кадило. Ну чому вона димить? Тому що там ладан. До речі, можете на нього подихати. А для чого? Бо пів України мріє побачити, як Ольга Фреймут на ладан дише. Боже!